Наша енергетична галузь дотепер відновлюється після атак рашистів, які Україна пережила восени та взимку. Про які обсяги робіти йдеться і скільки коштів на це потрібно? Говорити про це будемо далі з Артемом Некрасовим, виконуючим обов'язки директора державного підприємства, гарантований покупець. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Доброго дня, дякую за запрошення. Героям слава! Пане Артеме, розкажіть нам, будь ласка, як галузь відновлюється, як взагалі галузь переживає війну і скільки об'єктів генерації втрачено? Що можу сказати? Наше підприємство є найбільшим трейдером зеленої енергетики в Україні. Якщо ми візьмемо картинку на початок 2022 року, тобто до війни, то загальна потужність об'єктів зеленої енергетики в Україні складала більше 9 ГВт. Для порівняння, це приблизно в 1,5 рази більше, ніж генерація Запорізької атомної станції. Однак вторгнення Росії завдало руйних збитків нашій галузі. Якщо взяти по напрямкам, то найбільші шкоди окупанти завдали сонячним та вітровим електричним станціям. Яка картина по сонцю? Загальна потужність промислових сонячних електростанцій України складала до війни більше 6 тисяч мегаватт. І десь близько 60% цих станцій зосереджені на півдні України. Це території, які, як ви знаєте, де проходили активні бойові дії. З різними оцінками в нашій галузі завдана шкода близько 30-40% електростанцій у регіонах, що страждають від російського вторгнення. По вітровим електростанціям схожа картинка. Загальна потужність встановлених вітроелектростанцій України становила до війни більше 1600 МВт. Вітропарки у нашій країні вони зосереджені в 4 регіонах. Це Запорізька, Миколаївська, Одеська та Львівська області. Однак за рік обсяг виробітки електричної енергії по вітроелектростанціям, що входять до нашої балансуючої групи, зменшився десь близько на 70-73%. Станції, що залишаються в роботі, зосереджені переважно у Одеській та Львівських областях, що чуть менше втратили за період війни. І є ще одна проблема. Крім пошкодження самих станцій, дуже велика проблема – це знищення та виведення з ладу внаслідок військових дій лінії електропередачі чи підстанції, від яких заживлені ці електростанції. В цілому така картинка. А скільки об'єктів відновлювальної енергетики може бути відремонтовано або от побудовано до зими? Дякую за це запитання. На мою думку, відповідь на нього може залежати від декількох факторів. По-перше, у багатьох випадках час відновлення зеленої генерації залежить більше від швидкості відновлення мереж чи підстанції місцевим операторам, від якого вони заживлені, чим від відновлення самої станції. Друге – це від логістики. Не секрет, що більшість обладнання завозилась до країни саме через українські порти. На наш погляд, найбільш перспективи щодо запуску нових потужностей в цьому році мають саме вітроелектростанції. Частина цих проєктів була запущена ще до початку війни. За нашими підрахунками, до кінця року вітровики зможуть запустити щонайменше 160 МВт додаткової потужності. А за даними Української вітроенергетичної асоціації, на даний час придбане готове до встановлення на майданчиках ВС обладнання складає близько 300 МВт. Із зрозумілих причин я не буду казати подробиці, де це і як буде. Але загалом, за даними асоціації, кількість проєктів, будівництва яких вітчизняні та іноземні інвестори не мали можливості завершити до кінця 2022 року, і у разі їх запуску могли би забезпечити додаткову щорічну генерацію, як мінімум, на 1 гігават зеленої електроенергії. Загалом така оцінка. А на вашу думку, наскільки взагалі підняття тарифу на електроенергію для населення допоможе стабілізувати фінансові показники та підготуватися от, власне, до цієї зими, що буде? І чи дійсно без цього неможливо обійтися? Це непросте питання. Як я і казав, ми бачимо, що частина електростанцій зеленої енергетики з нашої балансуючої групи, вона, на жаль, знищена. Також завдана шкода енергетичній інфраструктурі або енерго та системного оператора, від яких заживлені ці об'єкти. По розрахункам, що проходять через наше підприємство, наше підприємство є головним центром фінансових розрахунків між постачальниками універсальних послуг та головними донорами ПСО по населенню, це підприємство «Енергоатом» і «Укргідро», коло взаємних заборгованості в енергетиці, на жаль, постійно збільшується. Всього кілька причин. Це окупація Запорізької атомної станції, теплових електростанцій на Сході, знищення обладнання під час ракетних атак.
Для прикладу, скажу на цифрах. Рівень заборгованості в енергетиці по ПСО для населення, тобто саме по пільговому тарифу, який ми зараз обговорюємо, на травень 2023 року складає більше 31 мільярда гривень. І не маючи фінансових джерел, ця заборгованість, вона не погашається. Вона зростає кожного місяця по всім підприємствам галузі. Така ситуація і по іншим підприємствам енергетичної галузі. Це і по підприємствам генерації, і обленерго. Без жодних джерел для їх погашення. Ми розуміємо, що перед урядом стоїть зараз важкий вибір. Або часткове підняття тарифу на електроенергію для населення, або відсутність джерел на відновлення енергооб'єктів. І як наслідок, непідготовка до наступної зими. Зрозуміло, що любе рішення по тарифам повинно обов'язково містити механізми захисту найбільш вразливих верств для населення. Однак, час на відновлення зруйнованих енергетичних об'єктів та підготовку до наступного опалювального сезону – це лише 4 місяці. Усі ми бачили і чули ракетну атаку, що було вночі. Давайте говорити про це об'єктивно. А скільки таких ще ночей буде до зими? ППО наші боги, честь їм і хвала, але ж ніхто не може гарантувати, що не буде нових прильотів по енергетичній інфраструктурі до зими. А все це треба ремонтувати і відновлювати. Без джерел на це, в тому числі підняття тарифів, не обійтись, на жаль. Така наша думка з цього питання. Пане Артеме, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це був Артем Некрасов, виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Гарантований покупець».